Створення суспільного мовлення в Україні неможливе без наявності політичної волі. Політична воля – це прийняття закону України, це прийняття правок до закону України, це підписання даних актів президентом України. Наразі ми маємо цю політичну волю, ми можемо рухатися далі. Інтерес з боку перших осіб держави до Заходу викликаний самою подією або самою темою даного заходу – створення суспільного мовлення України. Крапка.